На Закарпатті запрацювали 6 окружних виборчих комісій, які складаються зі 108 осіб. Із них третина стали членами вже не вперше, повідомляє громадянська мережа «Опора». Подали їхні кандидатури до закарпатських ОВК представники 24 політичних сил. Члени комісії вже прийняли присягу, а отже ОВК вже функціонують як юридичні особи. Наразі виникають організаційні моменти, каже Ярослав Гулан. Не всі члени комісії склали присягу. Тут є як об'єктивні, так і суб'єктивні фактори. Наприклад, в окрузі 73 і в окрузі 70, це центр міста Виноградів і центр міста Сволява, із 18 людей прийшло тільки 11. Це доволі мало, але втім для кворуму є. Чого люди не приходять? Хтось просто відмовляється працювати, хтось взагалі фізично поданий, не є жителем області, тобто вони з іншого регіону. Тож нині тривають заміни членів ОВК. Більш прискіпливо спостерігачі працюватимуть уже з понеділка, адже до того часу окружні комісії мають запрацювати на повну силу. Наступний етап – створення дільничних виборчих комісій. Цей процес стартує вже на початку липня.